Привіт, дівчатка! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас буде таке відео не дуже інформативне. Спочатку трішки мого в'язання, а далі розпаковка подарунків. Бо на цьому тижні в мене аж два подарунки від дівчаток. Ще розкажу, дам відповіді на коментарі і подякую вам за них. Так, приступимо, дівчатка. Що я робила на цьому тижні? Основним моїм було в'язання. Це светр, джемпер круглою кокеткою, який я зробила, МК випустила на канал. Хто не бачив, ще перейдіть. Підказка буде тут. І в кінці відео теж буде посилання на це відео. Випрала її щойно. Вона сохне. І буду далі знімати відео про в'язування цього джемпера. Паралельно я в'яжу для спільника «Зігрій мою душу» жилетку онуці. Резиночку я вже вив'язала. Це в мене пряжа мотанка з Аврори. В'язала в дві нитки. Ось такий гарний блиск вона має. І дуже вона підходить до цієї пряжі. Принесла її з роботи до цієї сірої. Пряжа «Травка Ланоса». Теж вона так виблискує трішки. Ця пряжа темніша, але не біда. Буду зараз приступати до вив'язування полосочки з травки. Один процес мій. Далі. В коментарях мене запитали про спиці шкарпеткові, яка довжина. У мене не було їх при собі в наявності, не було на вихідному часу, скажімо так, займатися цим питанням. То зараз розкажу. Вони є різні. Здається, є 15. Я не моніторила цю інформацію. Є більші і менші. Малось на увазі спиці зінк. Ці по розміру, дівчатонька, 20 сантиметрів майже. Оці про зінки, оці кольорові. Далі заврори, кого цікавить. Теж так само, майже 20. Ці заврори теж у нас підписано 20. Не знайшла я десь, можливо, на роботі в процесі. Є ще у мене шкарпеткові кубічні. Ну, ті в мене точно 15 сантиметрів. То я так думаю, що, можливо, вони є двох довжин, 15 і 19-20 сантиметрів. Це моніторте на сайтах. Що хочу сказати, але я в'яжу звичайними спицями, мені так якось зручніше, а на коротких мене дуже болять руки. Я не змогла в'язати довго на коротких шкарпеткових, пробувала оці типу тріо китайські, теж якось, не знаю, може в мене довгі пальці, в мене отут починають дуже боліти суглоби, втомлюються руки. Так, коли я вам розказувала в минулому відео про цю пряжу, мені прилетів коментар, що ви міксуєте з пряжею темнішого кольору методом Helix. Ну, як я не додумалася сама до такого, ну, якби вже сіла в'язати, то додумалася. А так, дуже вдячна за пораду. Я знайшла ось такий колір, який був у мене, це теж українська вовна, і почала в'язати. Ну, щось пішло не так, забагато є спиць, петель набрала, це йде в розпуск. Вчора в'язала, теж скільки було у мене часу на в'язання цю шкарпетку, іде теж в розпуск, набрала менше петель, але якось тут мені щось не подобається. Розпущу до резинки і буду в'язати. Щось зовсім мені воно не так би, як хотілося. І я згадала, дякуючи коментарю, думаю, в мене десь ще була кольорова вовна. Я стала шукати, і я знайшла ось такі три моточки кольорової вовни. Я пам'ятаю, що я купувала, щоб бути до сезону готовою, щоб в'язати хлопцям шкарпетки. Є отака, то шкарпетки методом Helix такі будуть ще й красивіші. Ну, звісно, і такі зв'яжу, і такі пряжа є, то будемо в'язати по мірі свого часу. Таких в мене є три моточки. Стара, добра, бюджетна кольорова вовна від вівчарів. Так що, дівчатка, на даний момент в'язання таке. Ще просуваю на роботі джемпер, який я взяла дов'язати, так би мовити, на замовлення.
всього потрішку. Так, тепер до приємного, тепер до подарунків. Я, виявляється, виграла в розіграші на каналі Воксани. Посилання я залишу в описі під відео. І я виграла приз за коментар. Каналу було 1000 підписників. І ось я виграла приз і отримала його. Хочу сказати, тут не тільки для мене приз, тут подарунок і для Оксани. Бо ми зв'язалися через Оксану. Неї на каналі побачила цей коментар. І подивимося, що ж нам прийшло. Так, дві шоколадки. Одна Оксані, одна мені буде. Мілки. І шкарпеткова пряжа. Її ніколи не буває багато. Я люблю пряжу на кобуху. Мені подобається. Ось такі гарні відтінки. Це по парі шкарпеток буде для моєї сім'ї. Це для мене. Ось так лягає пряжа такими полосами. Я в'язала, в мене можливість була в'язати, я брала осінніх відтінків. Мені сподобалася ця пряжа. Тоді ось такого відтіночку зеленкуватого. Це для сина буде. Зараз, можливо, кого цікавить колір. І для чоловіка ось такі, такий колір. Як тут лягає, тут теж в полосах. Полосками. Тут в мене подивилися, як виглядає. Добре, що так малюють. Ну, тут не видно. Тут не намалювали. Там полоски, але я думаю, теж воно буде полосками, бо секції однакові. Так, ще тут є спиці, яких мені не вистачило в нашій Аврорі. Вони були, ну, зігнуті. Я дуже задоволена і спицям, бо це потрібно. Їх багато не буває в різних процесах. Бо я в'яжу на роботі і вдома. І там спиці, і там спиці. То ось дивіться, які вони гарненькі ці. Навіть покриті ще чимось. Мої Аврори. Отакі. А можливо, ці теж трішки покриті. Можливо, від виду дерева залежить. Це памбукові писали. Це не знаю. Ну, ці такі, знаєте, ці на дотик якісніші, гладкіші, гладше відполіровані. Достойні спиці. Гарні ось які кінчики. Прямо дуже-дуже гарні. Буду в'язати це. Мені, мабуть, до шкарпеток набір. Щоб в'язати шкарпетки. Буду в'язати і собі, бо потрібно утеплятися. І собі, і не тільки собі. Був би час. Ось такий подарунок. Дякую, Оксанка, тобі за подарунок. Хай твій канал росте і розвивається. Не зупиняйся, продовжуй знімати. Продовжуй радувати нас своїми МК, своїми влогами. В тебе гарно виходить, акуратне, гарне в'язання. Я залишу, ще раз повторюсь, в описі під відео посилання. Переходьте, підтримуйте. Можливо, вам буде цікаво познайомитися з новим каналом. Ще раз дякую. Так, тепер я встала, щоб мені, мабуть, потрібно приймати і квіти. Бо тут в мене дуже-дуже мега супер велика посилка. Від Надії з Німеччини. Буде в мене фітнес. Буду нахилятися, діставати. Ось такі подарунки. Надія є спонсором у моєму спільнику. Я Зальнато Лука. І вона прислала подарунок для мене і для, як спонсор для глядачки. Я вирішила зробити два подарунки. Нехай вони будуть невеличкі. Два для двох дівчат. Нас небагато, щоб більше дівчат отримали подарунки. Ось така торбинка. Це мій дуже любить чоловік такі торби. Він на роботу бере. Йому подобається. Торбинка. Далі. Ось такі торбинки теж. Вони, ну, я так думаю, на презент, на пляшку. Так подарувати. Пляшку коньяку чи вина. Гарно виглядає. Їх у мене три штуки. Одну показую. Це, що я собі залишила. І дві ще є.
Далі. Тут постільна білизна для моєї онучки, наволочка, здається, і або під ковдра, або простинь, швидше, простирадло, швидше за все. Не буду розпаковувати, я так його і передам, воно гарно запаковане, таке дівчаче миле. Далі. Під'їду. Ще з торби, ви бачили, який я баул тягла з нової пошти, вже все в мене щось падає. Два моточки пряжі, ось така імітація хутра. Це буде для моєї онучки, тут метраж невеликий, то вистачить на жилеточку. 200 грамах в моток, 120 метрів, 100% поліестер. Красивий колір такий, це буде для моєї онучки жилетка. Далі. Ось такий шоколад. Ще шоколад. Це ми вже почали з сином пробувати. Такий шоколад Nestlé. І такий. Буду показувати те, що на подарунки. Ну, це разом. Потім з цього набору складу і дівчаткам подарунки. Три штучки ось таких. Одну ми вже з'їли, це дівчатам на подарунок. Рідке мило. Я так думаю, що це мило. От такий щоденник. Ой, тут не бачила. Тут... І мозаїка, лисичка. Це буде для онучки. Це, мабуть, доньці подарую цей записничок. Дві наволочки таких на подушечку, на замочку. Я думала, тут кабель відкрила, як побачила, дівчатка, я була в захваті, тут мої улюблені гарбузи. Це така стрічка, це для натхнення, любуватись, ну, можливо, кудись її вдасться приспособити. Ось такі гарбузи, осіння тематика, така стрічка з гарбузами. Нам ці милі дрібнички такі корисні. Тісто для лазаньї. Мені подобається. Я частенько готую. То приготуємо. Баночка пива. Посмакуємо. Далі. Ось така сумка. Мені якраз вона доречна. У мене вона стає між диваном і пеналом. І сюди можна складати в'язання. Ось так вона стоїть. У вигляді собачки. А, не собачка, а дельфін. Дельфін з хвостиком, такого типу фетрова сумочка. Тут буде моє в'язання, щоб нікому не заважало. Ой, падає. Далі. Спиці. Номер 6. Гачки, тоненькі спиці шкарпеткові. І ось такі, дивіться, які товстезні, номер 5. Ну, вони зручні шкарпеткові в'язати рукави. Буде зручно на них в'язати рукави. Так, журнали по рукоділлю «Стара Бурда». Дивіться, це справжній скат для мене, 85-й рік. Зараз багато моделей повертаються, 83-й журнал «Анна» по в'язанню. 84-й, ось тут ще журнал «Анна» з 98-го року, журнал «Анна» із серветки тут є, спицями і гачком. Ну, багато цікавого, буду ознайомлюватися пізніше, при нагоді. Дякую, Надюша. Так, йдемо далі. Шляпа, капелюшок для моєї внучки і з торбинкою. Ось так ходить до садочка, буде така модна дівчина в мене.
Далі для онучки. Надійка не забуває, за нас усіх присилає всім. Ось така футболочка гарненька з скицею. Котик тут такий. Ось на дівчинці тут краще видно. Футболочка. Це з ціну нижня білизна є. Далі. Моточок пряжі. Ось така вовна. Так, який його метраж тут? П'ятдесят метрів. Кудись можна так акцентом додати буде цей моточок додати. Далі моточок ниточки з люрексом теж піде кудись акцентом на якусь полоску, можливо, на літню ковтинку. Ось така пряжа. Lana Grossa Fashion Wool. Теж один моточок 50 грам 80 метрів. Можливо, якогось полосатика зробити. І оце будуть такі полоси. Паста. Нутелла. Назар говорить. Ось такий моточок пряжі. Ну, це, мабуть, напіввовна секційного фарбування. Теж кудись знадобиться. Все нам знадобиться. Ми в'яжемо. Десь піде. Буде толок. Так. Ось такі ниточки з люрексом. Десь стануть при нагоді. Все я спакую в контейнер, складу свій рукодільний і будуть мені лежати при нагоді ці ниточки. Ось такі льодяники. Велика сумка, яку я приймаю. Далі пудінги приготуємо. Набір свічок. Є ще для дівчаток свічки. Є для дівчаток такі цукерки. Крем для рук. Шампунь для волосся. Зубна паста. Це я не знаю що, але я думаю це лікер. Бальзам, можливо, для обличчя. Потрібно буде почитати. Ось така корзинка. Чи для в'язання, чи, можливо, онучка захоче ходити з нею. Тут всередині такий ось листочок на удачу. І ще я окремо відклала подарунки дівчаткам. Так що, оце такі, дівчатка, мої подарунки, які прислала Надія. Це відео буде невеличким, буду закруглятися. Хочу вас попросити перейти на канал Надійки, підтримати її. Вона починає розвивати свій канал. Будь ласка, підпишіться, якщо вам не важко. Подивіться, вона знімає лайв життя в Німеччині. Вона з України, зараз проживає в Німеччині. Покупки, ціни, товари, прогулянки, подорожі. Ну, мені цікаво і імпонує Надія мені як людина. Приємна, добра, щира україночка. На цьому, дівчатка, буду прощатися з вами в сьогоднішньому влозі. Невеличке таке включення, подарунки і невеличке в'язання. Я думаю, до кінця тижня в мене щось ще зв'яжеться. Планую ще на цьому тижні зняти ще один МК для вас. Я, в мене, пам'ятаю, є борг, я обіцяла зняти МК по пов'язці, але вже було не на часі її в'язати, бо вже тепло було по весні. Хочу зв'язати ще одну маніжку, зробити МК, ще зробити МК на пов'язку і дов'язувати, дознімати свій джемпер на круглій кокетці, щоб був повноцінне відео, як на джемпер круглій кокетці. Можливо, хтось захоче зв'язати.
хто відкривши одне відео, взяв та зв'язав, як то кажуть. На цьому прощаюся з вами в сьогоднішньому влозі. Прошу ще раз, підіть в описі під відео, буде посилання на дівчаток, дарувальниць, підтримайте їх. І підтримайте мене вподобайкою, підпискою, якщо ви не підписані ще, і вашим переглядом. Будемо працювати далі, будемо старатися по можливості в'язати більше. Ну, на даний момент якось так. Дякую, що були зі мною. З вами була Валентина. До побачення, мої любі. Це ще не все. В тому пакеті, де я відклала подарунки для дівчат, я побачила ще деякі подарунки, які я вам не показала, бо не знала за них. Ось така пряжа, два моточки. Тут метраж маленький, 40 метрів в 50 грамах. Я думаю, зв'язати онучці, якщо вистачить, шапочку хочу спробувати. Чи можливо не шапочку? Не знаю, щось буде, щось придумаю. Метраж невеличкий, то на дитячу річ щось вистачить. Можливо, чимось доміксую. Ось таке мило. Це буде мені декор для відео. Зимову тематику. Далі мережево. Ось таке. Я люблю таке мережево. В мене давня мрія зв'язати гачком шторку на кухню. Ну, я її не зв'язати не зв'яжу. Можна просто купити таку сітку і пришити ось це мережево. Буде гарно. Колись знадобиться на щось. Ось таке мереживо. Далі ось такі ниточки з люрексом. Теж, можливо, кудись піде акцентом. Така стрічка. Ось така. Далі ось таке ще мереживо. Це тоненьке, біленьке, гарненьке. Сонечко. Це я таке люблю. Це буде для мене якась прикраса, браслетики, бо щось я про них трішки забула. Зараз і одягнемо. Спасибі, Надюшка. У мене, схоже, було зелене таке і дерево життя. Це буде бежеве. Такі камінчики натуральні, ніби було чути, що не пластмаса. Ось такий браслет. Дякую, Надійка. Ось такі штучки. Не знаю, як він називається, ви знаєте. Така торбинка. Глянемо, що в ній. Торбинка буде зручна сумку всередину прикріпити і сюди класти, наприклад, ключі, щоб довго не шукати по сумці. Тут скарби. Перлинки і оці нашивочки, я пам'ятаю, які мені в пригоді вони були. Оці нашивочки хендмейд, коли я в'язала сину панаму. Ставлю тут відео, де ця панама на заставці мені дуже сподобалося. І вони мені в пригоді стали. І така нашивонька, нашивочка. Теж десь обов'язково знадобиться, пригодиться. Чи викласти, щоб подивитися. Всі скарби. Ось такі перлинки. Я маю. Це для нас рукодільність, дівчатка, справжній скарб. Ми знайдемо, куди його пристосувати. Буде в нагоді. У мене ще онучка росте. Можливо, вона буде рукодільничати. Знадобиться і їй. Це вже, дівчатка, точно все. Дякую, Надійка, за подарунки.